Ремонт перестав бути синонімом банкрутства. В Україні останнім часом з'явилося чимало якісних і недорогих будматеріалів. У нас уже добрі фарби, і лаки, паркети, керамічна плитка, широкий вибір сантехніки. Тому тепер ремонт квартири середньої площі не перетворюється у здачу крові і грошей для багатьох українських родин. Факти зробили калькуляцію процесу, який ніхто не любить, але який ніколи не закінчується, розповідає Наталя Кулик. Зона кухні, десь ми ще поставимо мебель. Ігор з дружиною та синочком оглядають свіженький ремонт у своїй оселі. Оновлення у квартирі затіяли півроку тому. Нині залишилося поставити меблі. Над інтер'єром самі не мудрували, все довірили дизайнерам. У результаті ремонт обійшовся у 400 тисяч гривень. І це дешевше, ніж планували. Хоча від цін на будматеріали чоловік досі в стресі. Ми ще не дійшли до фіналу. На сьогоднішньому етапі вийшло дешевле, ніж ми планували. По совітам дизайнера, ізначально в проєкт закладувалися вже матеріали, світильники, обладнання. Тобто ми вже знали, яку суму нам прийдеться виложити. Це типова доступна квартира, 40 квадратних метрів. Місця мало і, здається, багато меблів тут не вміститься. Але завдяки гарному плануванню тут буде і спальня, і дитяча, і навіть гардеробна. Так економно облаштовує простір дизайнер Наталія. Багато клієнтів купують квартири до 50 квадратних метрів, а розмістити треба всю родину. В этой квартире мы перенесли, сделали на кухне зону и кухни, и гостиной, разместили зону кухни, отделили ее небольшой перегородочкой, и у нас еще поместился небольшой диван. А от з цієї однокімнатної квартири дизайнери зробили і вітальню, і невелику спальню, встановили перегородку з вікнами. І вигадати можна, що клієнту заманеться, каже дизайнер. Її послуги – недорога забаганка, навпаки, можливість зекономити кошти. Проект дизайну квартири коштує $35 за квадратний метр. Але клієнтові зроблять кілька варіантів планування, складуть список необхідних матеріалів і порадять, де краще та дешевше придбати. Економія в середньому 10% від вартості ремонту. Когда делается дизайн, тогда минимизируется количество ошибок. Мы делаем иногда там, до 10 вариантов планировок. И намного проще сделать их виртуально, на бумаге, чем потом вживую передвигать стены или менять там, мебель. Это выливается тогда в огромные затраты. Нині зробити ремонт коштує від $300 за квадратний метр, але це будуть найдешевші матеріали. У цій квартирі оздоба дизайнерська, на все про все витратили $600 на метр. Але фахівці радять не обов'язково купувати дорогі імпортні матеріали і меблі. Нині українські виробники пропонують якісний і в рази дешевший товар. Эта плиточка тоже достаточно интересная. И по цене оно где-то в 3, в 5, а то и в 10 раз дешевле, чем европейского производителя. На цьому столичному підприємстві майструють меблі на замовлення. Кухні, шафи, ліжка, комоди. Здебільшого все з української сировини, імпортна лише фурнітура. Кажуть, клієнтів побільшало, бо приваблива ціна. Наприклад, вартість кухні в середньому 50 тисяч гривень. Її підженуть під кімнату до міліметра. Така ж італійська. Різниця буде приблизно в 2-3 рази. Если вы приходите с дизайн-проектом или со своим видением, или с картинкой, которая вам нравится из интернета, мы можем это сделать. Звісно, ремонт можно затіяти и самостійно, але дизайнери кажуть, важливо обміркувати планування, визначитися с кольоровою гамою, прорахувати наперед вартість матеріалів, знайти хороших будівельників і не хапатися за все одразу, аби потім ремонт не переріс у головний біль і тотальне спустошення гаманця. Наталя Кулик, Сергій Семенченко та Юрій Рядовкін. Факти. ICTV.